Протягом доби російська армія знов обстрілила Очаківську, Куцурубську та Первомайську громади. Поранених та загиблих немає. Аналіз води у лимані. Показники в межах норми, але вживати цю рідину заборонено навіть після очищення. Миколаївський академічний художній драмтеатр завершив сотий театральний сезон. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 25 травня армія Російської Федерації о 10.09, 12.59, 13.07, 13.26 та 13.50 артилерію обстрілювала місто Очаків, внаслідок чого загорівся триповерховий житловий будинок, господарчі споруди, пошкоджені і інші житлові будинки та комунікації до них. Поранених немає. В день 25 травня о 14.09 ворог артилерію вдарив по одному з населених пунктів Куцурубської громади. Влучили по відкритій території, теж без поранених. Також о 20.03 25 травня та о 5 ранку 26 травня російська армія артилерію обстрілювала акваторію Чаківської громади. Поранених немає. В ніч проти 26 травня у першій ночі обстріли з боку армії Російської Федерації зафіксовані за межами населеного пункту Первомайської громади, без руйнувань та поранених. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Санітарно-мікробіологічні показники аналізу води у лимані на березі мікрорайону Намив та у річці Інгул поблизу пляжу Стрілка відповідають нормі. Результати першого у 2023 році дослідження води у водоймах Миколаєва кореспондентам Суспільного повідомив завідувач відділу епідеміологічного нагляду, спостереження за неінфекційними захворюваннями обласного центру контролю та профілактики хвороб Анатолій Пахоляк. Санітарно-мікробіологічні показники – це, зокрема, лактозопозитивні кишкові палички, скорочено ЛКП, потенційні збудники інфекційних хвороб. За результатами першого в цьому сезоні аналізу, рівень ЛКП на пляжі Стрілка складає не більше 600, на березі Намиву – 2300 одиниць на літр, при нормі не більше 5000. З травня по вересень фахівці державної установи, Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України моніторять стан води у відкритих водоймах міста. Після початку повномасштабної війни, говорить Анатолій Пагуляк, проби беруть лише у двох точках – біля пляжу Стрілка, там зараз зйомка неможлива з причин безпеки, і на Намиві. До 2021 року у переліку також були пляжі Чайка в Корабельному районі та Прибій у Варварівці. Тоді найгірші бактеріологічні показники були на пляжі Чайка. Проби води, взяті біля берега, каже Анатолій Пахуляк, часто не відповідають нормам, а на фарватері, посеред річок, навпаки, майже все у нормі. Лабораторні дослідження по різних показниках тривають від 6 до 20 днів. Крім бактеріологічних загроз, аналізують рівень металів, солей та інших речовин. Даний прилад фірми Agilent Technology, вироблена в Америці. Вже працює у нас понад 20 років. На ньому ми виконуємо дослідження вмісту води питній, води відкритих водоймиш, трикалоген, метани, фенола та хлорфенола, всю групу. Коли ми говоримо, ну, наприклад, там сольона вода, це, ну, не значить, що там буде натрій хлор, в смислі, там соль, яка у нас, ну, яку ми вважаємо там побутовою. Це буде от іменно аніонний склад. Це буде і будуть і сульфати, і хлоріди, і фосфати, і карбонати. Ну, це буде і оце прибор в одній пробі це визначає. От наявність цих солей говорить про відношення води до певної категорії. Чим менше їх, тим краще, тим більша вірогідність, що цю воду можна буде використовувати для питних цілей. Особливо небезпечні ці солі, каже Анатолій Пахуляк, для нирок та серцево-судинної системи. За його словами, вода з річок Миколаївщини і Південно-Бузького лиману непридатна для вживання навіть після очищення. Починаючи з червня, проби води у водоймах Миколаєва будуть досліджувати щотижня. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Починаючи з 26 травня, українські абітурієнти будуть отримувати запрошення перепустки з датою, часом і місцем проходження національного мультипредметного тесту. Про це кореспондентам Суспільного розповів директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Комп'ютерне тестування дає можливість одночасно в один день зібрати доволі невелику кількість дітей
І тест має потрійний склад. Да? Тобто він складається з тесту з української мови, з математики і третього предмету за вибір. І фактично учаснику потрібно один раз з'явитись на пункт тестування, щоб пройти тестування. І це пришвидшує, скажімо, цю процедуру, це мінімізує велике скупчення дітей. Ну і в умовах війни фактично це дає можливість доволі оперативно і використовуючи фактично той самий інструментарій, що на зовнішньому незалежному оціненню, провести перевірку знань, вмінь і здійснити, скажімо так, процедуру допуску учасників до вищої освіти. Серед закладів, які долучилися до підготовки та організації національного мультипредметного тесту, Миколаївські виші, що постраждали від російських обстрілів. Відповідальна секретарка приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили Вікторія Чорна говорить, що разом з колегами допомагала абітурієнтам зареєструватися на мультитест і розповідає, як відбуватиметься тестування. Два предмети є обов'язковими – українська мова і математика. Третій – на вибір. Тобто вони обирають собі або іноземну мову, або історію України, фізику, хімію, біологію і складають за 180 хвилин. Їм буде потім, це буде закриватися база, вона відправляється до Херсонського центру їхні відповіді оцінювання якості освіти. І результат їм приходить знову ж таки до особистого кабінету і при вступі воно вже буде підтягуватись при подачі заяви. Ці результати їхні будуть підтягуватись їм до свого особистого кабінету. Приймальна комісія Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова теж взяла участь у підготовці до мультитесту, розповідає її відповідальний секретар Аркадій Проскурін. На базі нашого університету був створений пункт реєстрації учасників національного мультипредметного тесту 2023 року. Здійснювали ми цю реєстрацію, приблизно допомогли ми зареєструвати як офлайн, так і онлайн, приблизно десь 50 майбутніх вступників. Роксана Бондаренко говорить, що планує вступити до Національного університету кораблебудування на спеціальність кібербезпека. У цьому ж виші пройшла курси, готуючись до здачі мультитесту. Здавати я буду українську мову, математику та історію України. Українська мова та математика – це обов'язкові предмети, а історію України я вибрала для вступу, тому що я в ній добре розуміюся, і в наш час історію України знати це обов'язково. Максим Кирпенко говорить, що на Миколаївщині тестування пройдуть 6217 абітурієнтів. Основна сесія відбудеться з 7 по 20 червня. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Людей розділили на дві групи. Інструктори спочатку розповідають, як визначити критичну кровотечу. Потім показують, як складати, розкладати, застосовувати турнікети. Починається практика. Якщо ви складаєте його навпаки, від вас буде так, середина. Інструктор Костянтин говорить, що з натівського протоколу МАРЧ, який в даному випадку адаптований під україномовний алгоритм дій, їх 5. Основна увага приділяється зупинці критичних кровотеч. Пояснюю, чому. Кров – це, можна сказати, сама основна рідина в тілі людини. Якщо її не стає, людина не живе. Тому дуже важливо, щоб в першу чергу зупинялася саме кров. Це дуже важливо. Тому що більшість втрат на полі бою саме через те, що крововтрата. Тобто або невчасно зупинили кров, або зупинили її неправильно. Дуже важливо навчати бійців, усіх людей правильно зупинити кров. По черзі собі та в парі люди навчаються зупиняти кров на різних кінцівках в різних положеннях. Вікторія на подібному тренінгу втретє. Каже, знання та їх повторення зайвими не будуть. Вона і стала ініціаторкою виїзду групи інструкторів до громади. У нас активні бойові дії тривали досить дуже багато. У нас вибухонебезпечних предметів, засмічені як і поля, як дороги. Залишаються засмічені населені пункти, які близько були до окупованих територій, це до Херсонської області на границі. Тренінг триває в середньому 5 годин. Після кровотечі навчають виявляти проблеми з дихальними шляхами, циркуляцією крові, гіпотермією. Ми називаємося «Колесо». Це якраз відповідає українізованому акроніму «Колесо, кров, легені, серце». Саме за таким алгоритмом поетапно надається допомога і на полі бою, і у випадку якомусь у громадському житті. Одна із вправ – тампонада. Також може стати в нагоді в екстреній ситуації серед цивільного населення, говорить інструктор Андрій. Один, два, три. А там дітки нас.
Селище 8 місяців перебувало на лінії вогню. В місцевій лікарні доводилось приймати пацієнтів, яким надавали домедичну допомогу. Бували випадки, коли були активні бойові дії, куди швидка медична допомога не могла виїхати. Надавалась медична допомога військовими, цивільними громадянами собі надавалась допомога. Правильно і вчасно надана долікарська допомога рятує життя. Ізраїльський бандаж, термоковдра, марлеві бинти для тампонади – все це може врятувати життя, говорить Костянтин. На Миколаївщині цією командою навчено понад 400 людей, майже половина з них – військові. Миколаївщина стала п'ятою областю, де відкрили філію центру. Перший створили у Києві в березні 2022 року. Всього Україні за рік роботи курс прослухали понад 22 тисячі людей, розповіла Зоя Філіпова. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Виставою «Наше містечко» завершує сотий театральний сезон Миколаївський академічний художній драматичний театр. 25 травня ввечері відбувся попередній показ, на який запросили представників засобів масової інформації. Директор художній керівник закладу Артем Свистун розповів кореспондентам Суспільного, що у постановці задіяні усі актори театру. «Наше містечко» Торнтон Уайлдер – це вистава імерсивна, де в форматі вже глядач поруч з акторами на великій сцені, тому що люди скучили за великою залою, за великою сценою, де можуть вони поринути в світ театру, але світ нашого містечка, який спіткає народження дитини, одруження, життєві перипетії, які відбуваються в кожній людині. Хтось когось втрачає, хтось згадує своїх рідних, які вже померли, але ці вистави, які дають можливість відтворювати життя. І тому мелодраматична вистава, яка завершує сотий театральний сезон. Власне, головна ідея, що більшість людей не розуміють життя, поки живі. Кожна мить життя, як правило, витікає, як вода, да, і перетворюється в небуття. І вона втрачена назавжди. Лишається лише сьогодні або думки про завтра. Ось. Ну, така якась загальна філософія, а безліч подій, безліч обставин, безліч персонажів. Життя нашого містечка. Люди живуть, народжуються, помирають, закохуються, створюють сім'ї. Так начебто сюжету і немає, але це все про нас. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.